Міський конкурс екологічних агітбригад, на превеликий жаль, був перерваний через затяжну повітряну тривогу. Отож, за вимогою журі, тепер агітбригада кожного навчального закладу виступає саме в своїй школі. Цього разу це були команди ліцею номер 7 та 5. Використовуючи свої творчі можливості та свій невичерпний внутрішній потенціал, вони доводили, що природу потрібно берегти. Адже давно відомо, що людина не нашкодить тому, кого любить. Тож тільки так ми можемо зберегти життя на землі. І саме тому одне із головних завдань перетворення природи на об'єкт духовних потреб, бажань, намірів, спрямувань, вільних від корисливості, шкідливості. Яка ж особливість природи здатна викликати почуття любові до неї? Безперечно, її краса. Я маю що захищати, бо я Україна мати. Виступи конкурсантів вражали актуальністю окреслених проблем, умінням донести їх, багатогранністю художніх образів, створених дітьми на сцені. Наша планета – це наша земля. За свій гарний виступ здобувачі освіти ліцею номер 7 отримали вподобайки. Свіжий зв'язок з глядачами здобувачі освіти ліцею номер 5 використали в вигляді буклетів, головна мета яких – збереження довкілля. Їх виступ був не менш оригінальним і направленим на формування екологічної культури школярів, розширення уявлення учнів про цінність та багатогранність природи, аналіз проблем, вміння робити висновки, виховання любові до рідного краю, байливе ставлення до природи. Вищою оцінкою команди була думка вболівальників. Команда була гарно підготовлена та гарно розповідала, як захищати природу. Дівчатка гарно співали, мені дуже все сподобалось, було цікаво. Відчувала, що самі ж дівчата пройнялися екологічною роботою і розуміють її важливість і значущість. Чому необхідність проведення екологічних бригад в нашому місті? Вони проводяться задля того, щоб учні знали, як оберігати природу своєї країни, щоб наші нащадки мали змогу побачити всю її красу. Чи сподобалось тобі брати участь в конкурсі екологічних агітбригад? Мені дуже сподобалося, тому що наразі проблема екології – це є актуальна проблема. І за допомогою цього виступу ми можемо донести людям, щоб вони захищали нашу природу та зберігали її. Тож сподіваємось, що нинішнє покоління, котре так трепетно відноситься до проблем охорони природи, і надалі робитиме все необхідне, аби зберегти її для нинішніх і майбутніх поколінь. Тамара Шарапанівська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.